нашому відділенні проводиться нирково-замісна терапія методом програмного гемодіалізу пацієнтам на п'ятій стадії хронічної хвороби нирок. Відомо, що кожен десятий житель нашої планети має якусь форму хронічної хвороби нирок. За останньою класифікацією є всього 5 стадій. П'ята стадія із них – це термінальна. На п'ятій стадії наші пацієнти потребують нирково-замісну терапію, так як є ризик для їхнього життя. На даний час відомо 3 види нирково-замісної терапії. Перше – це діаліз, гемодіаліз, друге – перитоніальний діаліз, а також трансплантація нирки. Яка ж причина розвитку хронічної хвороби нирок? Є досить багато причин. На першому і на другому місці – це цукровий діабет та артеріальна гіпертензія. На них припадає 2/3 усіх причин розвитку захворювань. Потім на третьому місці – це гломерулонефрит, на четвертому місці – це полікістозна хвороба нирок, на п'ятому місці – інші захворювання, такі як пієлонефрит, сечокам'яна хвороба, тубулоінтерстиційний нефрит, аномалію розвитку нирок, системні захворювання із ураженням нирок. Що ж робити, щоб попередити розвиток хронічної хвороби нирок або сповільнити її прогресування? На мою думку, дуже важливим є робота не лише лікаря-нефролога, це є робота цілої команди. Тут повинен працювати і сімейний лікар, і нефролог, і ендокринолог, і кардіолог, ревматолог. Тобто, щоб мати якусь ціль, нам потрібно працювати разом. Оптимальним є часна ренопротакція, яка буде гальмувати прогресування хронічної хвороби нирок із першої стадії до термінальної. Якщо у вас є цукровий діабет або ви хворієте на артеріальну гіпертензію, попросіть вашого сімейного лікаря провести аналіз сечі на мікроальбумінурію. Саме він покаже, чи потрібно вже йти до нефролога і розпочинати ренопротекцію. А якщо у вас є хронічна хвороба нирок і ви знаходитеся уже на обліку у нефролога, у вас є дві головні цілі. Перше – це контролюйте ваш тиск, щоб він був не більше як 120/80, а також намагайтеся досягнути максимально нормального рівня цукру крові. Крім того, не менш важливим є дотримання ренопротекції, яку вам призначив вже ваш нефролог. Дуже болючою темою для мене є неправильне і надмірне вживання медикаментів. Будь-які ліки, я вважаю, можна приймати лише за призначенням лікаря. Часто розвивається токсична нефропатія, анальгетична нефропатія, а іноді у дуже важких випадках може бути гостре пошкодження нирок. Також і від себе, як від лікаря-нефролога, я рекомендую проходити щорічно профілактичні медичні огляди, ведіть здоровий спосіб життя, дотримуйтеся дієти, контролюйте режим праці та відпочинку, уникайте стресових ситуацій та бережіть ваше здоров'я.